Всім привіт! Дітки, всі ми вже знаємо, що настала весна. Весна – це пробудження природи. Все навколо змінюється, кожного дня розквітають рослини. Земля вкривається зеленою ковдрою трав. На деревах з'являються перші листочки. А скажіть, які ви знаєте весняні місяці? Березень, квітень, травень. Сьогодні ми поговоримо про другий місяць весни – це квітень. Що ж відбувається у квітні? Починають цвісти квіти, цвітуть на деревах, на полях, на клумбах. Через те і зветься місяць квітень. А які ви знаєте весняні квіти? Хочу запросити вас зі мною на прогулянку. Пролісок зацвітає один з перших, зустрічається в лісах, перебуває під охороною. Підсніжник розцвітає в зимовий час, квіти не бояться ні холоду, ні морозу. Білоцвіт весняний зацвітає один із перших ранніх квітів. Також перебуває під охороною. Мати і мачуха. В народі називають навколорічна трава. Вважається лікарською рослинкою і лікує кашель. Використовують висушені квіти в чаї. Крокус або шафран – первоцвіт, який поширений в Карпатах, пробивається з-під снігу та зацвітає яскравою білою квіточкою. Первоцвіт або примула – це рослинки первоцвіти. Квіти з 5 пелюстками, бувають різних кольорів. Фіалка лісова зазвичай росте у вологих і злегка затінених місцях. Цвіте навесні дуже рясним покривалом. Зверніть увагу на будову квіточки. Ряст вважається провісником весни. Зустрічається як в лісах, так і в садах. Нарцис називають квіткою весни. Він прикрашає садові клумби. Як тільки розтане сніг, у природі він росте серед трав, а також в лугах. А наука про рослини, яка вивчає їх походження, розвиток, будову, класифікацію, географічне розташування або місця, де вони ростуть, та охорону, називається ботаніка. Отож, не сумуйте, гуляйте, спостерігайте за рослинками, які ростуть навколо нас. І не забувайте присилати мені свої фото або відео. До побачення! Чекаю!